Поєдинку з Нареком Бахтоваріаном. Ви зараз у нас на черзі сьомий поєдинок сьогоднішнього вечора, і відбудеться він у вазі 66 кілограмів. І у синій кут октагону запрошується Андрій Сапа! Альянс Файт Клаб Івано-Франківськ! Вітання! Андрій Сапа, його професійний рекорд. 3 перемоги, 4 поразки. Представляє Alliance Fight Club Івано-Франківськ. Чемпіон України із фріфайту та чемпіон України із ММА. І ці всі титули здобуті у 2015 році. Андрій Сапа, наступний бій, нагадую, 66 кілограмів. Андрій Сапа, Alliance Fight Club Івано-Франківськ. Нагадую, Андрій Сапа із Івано-Франківська, синій кут. Та гарячіше, вітаємо оплесками війська. І протистоятиме йому у червоному куті октагону Євгеній Кемер, цей братів Коломия. Євгеній Кемер, його професійний рекорд, 5 перемог, 2 поразки, представляє клуб «Джейбротін Коловия». Медаліст чемпіонату України з фріфайту, медаліст чемпіонату України з джиу-джитсу. І, пані Доманове, ще один переможець, минулорічний переможець турніру «Львів Open Cup 2018», який відбувався тут у Малевичі. І це все Євгеній Кемер, Коловия. І ще на його рахунку перемога у турнірі Ліги Real Fight Promotion West Fight 26. Оплески! А зараз у ваговій категорії до 66 кілограмів у нас, на нас очікує битва за Прикарпаття, як то кажуть. Змагатимуться в октагоні Андрій Сапа з міста Івано-Франківськ. Йому 24 роки, він є призером та переможцем чемпіонатів України з фріфайту. І протистоятиме йому ще один коломиянин. Я ж вам казав, що дуже серйозне зараз представлення бійців ММА саме з Коломиї. Євгеній Кемер з Коломиї. Він також є призером майс фріфайту з джиу-джитсу, досвідчений єдиноборець. Євгенію 25 років і зараз має в нього доволі таки хороша статистика. 5 перемог та 2 поразки. Андрія Сапи 3 перемоги і 4 поразки. Андрій Сапа, він в таких більш сірих шортах з біло-синіми вставками, а Євгеній Кемер в біло-чорних шортах. Файт! Чуємо від рефері, одразу ж у нас почався поєдинок в центрі октагону. Зараз якраз Кемер з
Сапа більше вибрав таку оборонну тактику. Дуже цікаво зараз подивитися за діями обох атлетів. Відзначу також, що перед цим поєдинком Прокіп Павлюк якраз в октагоні, він звернувся до Євгенія Кемера і просив, щоб Євгеній Кемер також здобув перемогу. Побачимо, що з цього вийде. Вже в одній зустрічі в нас тріумфував єдиноборець Коломиї. Побачимо, що буде зараз. І зараз спроба непогана від Кемера. В атаці зараз пропускає Сапа. Два удари в голову, але також відповідав він спробою. Бачимо, як зараз з розмахом нас атакує Євгеній Кемер. Господарем зараз в октагоні Євгеній Кемер. І зараз в партері обоє єдиноборців. Атака небезпечна від Кемера, але тут же Сапа зараз захоплює ноги єдиноборця з Коломиї. Побачимо, що зараз буде. Зараз можна виконати кідок Сапі. Сапа зараз в кращій позиції, напевно. Зараз, напевно, і Євгеній, і Андрій спробують трохи відпочити. Дуже активно вони почали цю зустріч. Перші півтори хвилини активність і від Євгена, і від Андрія. Побачимо, що буде зараз. Дуже хороша зараз. Бачимо картинка, якраз зверху так класно можна бачити, де саме перебувають обоє атлетів. І зараз такий удар пропускає у нас Євгеній Кемер. Андрія Сапа одразу ж в обличчя, дуже відчутні ці удари, відзначають єдиноборці насамперед бійцями МММА, що от такі удари в обличчя, вони дуже часто можуть вивести з рівноваги і попливати на майбутній хід поєдинку. Зараз бачимо, що перевага, напевно, таки на боці Андрія Сапа, і саме він диктує умови у цій зустрічі, саме він диктує хід поєдинку. Просить зараз наставник Андрія Сапа бути більш акуратним, не пропустити удару. Дійсно, сьогодні ми також бачили кілька таких моментів, коли ось входив кураж атлета, єдиноборець, саме такими атаками, саме боротьбою в партері і пропускав больовий. Сапа зараз, чуємо Малевич, і більша підтримка зараз в Андрія Сапи. Але відповідають також болівальники Євгена Кемера. От якраз ми бачимо всю торсиду. Болівальники тут насправді різного віку. Всі цікаво подивитися за вечором ММА, який відбувається тут у Малевичі. Тим часом зараз бачимо, що вже захопив нас Сапа голову Кемера, але Кемер пробує вибратися. І перемога! Перемога! Ви подивіться, больовий зараз завдає Сапа. І це перемога! Перемога Андрія Сапи. Дещо навіть несподівана. Швидка перемога Івано-Франківця. І тріумфує Андрій Сапа. Тріумфують його тренери. Зразу піднімають їхній прапор вверх. Прапор їхнього клубу. Євген Кемер зазнає поразки. Євгеній Кемер зараз лежить в центрі октагону на канвасі. Розлючений він і засмучений. Дійсно, дивимося на повторі, як все швидко відбулося. Бачимо, пропустив він такий захват шиї і помилився. Це насправді помилка Євгена Кемера. Помилка його. А ось Андрій Сапа дочекався свого моменту. Засмучений, дуже-дуже засмучений нас Євгеній Кемер. And the winner by submission fighter from a blue corner, Андрій Сапа! Перемогу у нас добиває Андрій Сапа. Також вітаємо його суперника Євгенія Кемера з Коломиї. Хлопці, поважають один одного, тиснуть руки. Нагадую, на, якщо не помиляюсь, 3-й хвилині, 33-й секунді. Андрій Сапа здобув перемогу задушливим прийомом. Хлопці роблять світлини і переможець ще не відходить, оскільки ще на нього чекає невеличке.